На Черкащині спеціальну премію дадуть 10 медикам, які лікують хворих на коронавірус. Про це повідомив голова Черкаської ОДА. Він запропонував, аби кращих працівників визначили не керівники медзакладів, а пацієнти. Для цього треба зайти на фейсбук-сторінку Олександра Скічка і під тематичним постом у коментарях написати свою пропозицію. Медиків, яких згадуватимуть найчастіше і відзначать цією премією вже 7 квітня до Всесвітнього дня здоров'я. Розмір нагороди поки не розголошують. Наші лікарі, вони сьогодні, ну, фактично, як військові, на передовій рятують наших співвітчизників. І те, що вони переживали рік тому, коли в нас була шалена завантаженість, коли робота була по 36 годин на добу.